Привіт! Мене звати Альона Кушнірєнко. Я представляю свою картину «Незалежні люди». В цій картині я хотіла передати енергію любові, вірності, єдність українських сердець, красу та гармонію, а також дух незламності та незалежності і силу любові до свободи українців. Hi, my name is Alona Kushnirenko. My painting is called Independent People. In this picture, I want to convey the love, strength, loyalty and openness of Ukrainians. Thank you.